Напередодні у Сочі закінчилася 11-та паралімпіада для України. Вона була однією з найуспішніших. За кількістю нагород ми поступилися лише значно більшій збірній Росії. До останнього дня ми трималися третіми у заліку за кількістю золотих нагород, але поступилися німцям та канадцям. У заключний день Україна виграла ще 4 медалі, 3 срібла і 1 бронзу. Повний комплект нагород зібрала наша Людмила Павленко. Саме вона стала єдиною українкою, яка з'явилася на церемонії закриття. Наша спортсменка хотіла вийти на стадіон Фішти зі стичками у волосі з написом «Мир» українською та англійською мовою, але їй завадили охоронці. Своїх дій росіяни після церемонії не пояснили. Було представлено за нами два чоловіка security, які наблюдали за нами. Їм було особливе доручення прослідкувати за нашою країною, щоб ми не проносили ніяких надписів, ніяких транспарантів. Безперечно, коли вони побачили мене в цьому гольфу, вони вже зрозуміли, що нас вже не зупинити, тому що багато країн просто пішли із солідарності, підтримку за нас. Дівчата і хлопці на візках із прапорами, так як і я, вони просто в цей момент почали проситися разом сфотографуватися.